Вітаю, шановні студенти. В цьому відео представляю вам третю лабораторну роботу з курсу «Аеродинаміка літальних апаратів». Тема лабораторної роботи складається з двох частин. Перша частина – це дослідження моментних характеристик профілів різного типу. І друга частина – повздовження балансування літака. Тобто в першій частині ми розглядаємо звичну вам по попередньому курсу модель фрагменту, ну, модель крила кінцевого розмаху, скінченного розмаху, на прикладі якої ми досліджуємо властивості різних аеродинамічних профілів. І в другій частині ми будемо аналізувати досліджувати модель ту, яку ви створювали в попередніх двох роботах в цьому році. А саме в першій роботі лабораторній ви задали основні геометричні параметри розрахункової моделі. От з цією моделлю ми будемо далі працювати. Ми будемо вивчати ті моменти, які діють, моменти аеродинамічних сил, які діють на модель літака. І, відповідно, будемо їх збалансовувати для того, щоб у нас літак міг здійснювати, скажімо так, стійкий, збалансований політ в певному положенні. Так, ну і починаємо ми, як я вже сказав, з характеристик профілів. Для першої частини роботи вам необхідно буде проаналізувати три різних типи профілів. І, в принципі, два з них у вас вже є задані. Ви візьмете їх зі своєї моделі літака. Тобто перший аеродинамічний профіль у вас буде той профіль, яким задано крило вашої розрахункової моделі літака. Другий профіль – це профіль для оперення, і у всіх вас він симетричного типу. Тобто очевидна різниця. Да? Перший профіль у нас – це профіль загального виду, англійською мовою conventional airfoil. І другий профіль у нас – симетричний профіль. І третій тип профілю – це такий специфічний тип. Ми з ним раніше не зіштовхувалися, можливо, я десь про нього згадував, але на практиці ви з ним поки що не працювали. Це профілі, у яких середня лінія представляє собою таку перевернуту латинську літеру S. І називаються вони профіль з S-подібною середньою лінією. І англійською мовою, здається, вони називаються reflected airfoils або airfoils with reflected trailing edge чи якось. Ну, коротше кажучи, з задньою частиною, чесно кажучи, перепрошую, не пам'ятаю, як там точно. Ну, якщо ви наберете reflected airfoil, то я думаю, вам щось Google із от таких профілів запропонує. Ну, але вам не треба, для цієї роботи вам не потрібно шукати самим профілі. Я для третього типу звів вам ось таку табличку. Табличка з профілями саме ось з S-подібною середньою лінією. Вони тут трошки різні всі, але дуже схожі. Ну і насправді шукати, вишукувати їх така трохи складна робота, тому я зробив так трохи повторення. Значить, до 10-го варіанту йдуть, ну, якщо ви помітите, це так і треба. Тобто, це не помилка, це я так полінувався і продублював просто ось вам профілі 10 варіантів один раз і 10 варіантів другий раз. Тобто третій профіль у когось з вас в групі може бути однаковий. Ну, я думаю, це не біда. Я думаю, ви не зацікавлені в тому, щоб просто десь у когось щось списати, скопіювати, а зацікавлені все ж таки чомусь навчитися. Тому це не так критично. В принципі, можна було всім вам дати взагалі один профіль такий, третій. Ну, але нехай будуть трошки різні. За одне ви їх перевірите і скажете мені, чи всі вони працюють так, як ми очікуємо. Ну, а як ми очікуємо, я вам далі розповім, буду показувати на прикладі.
Так, що тепер ще? Ну, це зараз іде обзор цієї роботи. Я запишу, мабуть, дві частини відео. В першій частині буде по профілям робота, друга частина буде балансування літака. Ну, поки що пишемо першу частину. Значить, що по першій частині потрібно зробити? Ну, все дуже просто. Ми беремо модель крила, яка у вас вже є з попередніх лабораторних робіт. І беремо, вибираєте профілі, берете профілі від моделі літака для крила, для оперення і третій профіль з таблички в додатку до цієї роботи. Заводите ці профілі у розрахунковий файл, ось так як я собі зробив одразу, профіль номер 1, профіль номер 2 і одразу профіль номер 3. І відповідні номера їм задав тут 1, 2 і 3. І потім в моделі крила я лише замінюватиму ось тут номер профілю для того, щоб, ну, відповідну розрахункову модель отримати. Ну і от поки що у мене з першим профілем ось така модель. Ну, я профіль довільно вибрав, один з варіантів, який вам задав. Тому це, в принципі, так. Значить, що тепер по самій роботі? Перше, ви читаєте, ну, взагалі, ви уважно читаєте весь цей протокол, він як і протокол, і як методичка одночасно. Прочитавши текст, я думаю, вам багато чого стане зрозуміло, навіть якщо ви не дивились би це відео, але я не раджу не дивитись відео, тому що, ну, можливо, все ж таки, якісь питання та виникнуть. Значить, варіант з дослідження, свій номер варіанту пишете, довжина хорди, ну, так як я і казав, значить, берете параметри з літачка, і для моделі крила, оцієї моделі крила, також візьмете те значення довжини хорди, яке у вас було задане для моделі літака в першій роботі в цьому році. Відносне подовження для моделі крила, увага, не для літака, а саме для моделі крила, відносне подовження 10 одиниць, так як і було в минулих лабораторних роботах, і тому ви розраховуєте розмах крила, спираючись на те, що лямбда 10 одиниць у вас у всіх, і хорда у кожного своя, берете значення з моделі літачка. І таким чином отримуєте розмах крила своєї розрахункової моделі крила, ну, крила, перепрошую за повторення. І відповідно сюди вносите координату кінця ось цієї половинки крила. Тобто у мене, ну, я так для простоти обрав собі крило хордою 1 метр і розмахом 10 метрів. Відповідно у мене тут буде 5 метрів. А хорда ось тут 1 метр, 1 метр. Крило прямокутне, тому, ну, щоб нам без зайвих складнощів. Нас цікавлять характеристики профіля, а не крила, тому можна було подовження і побільше задати, але, в принципі, це теж не так критично. Значить, з моделлю розібралися і далі. У нас ми будемо розглядати три розрахункових положення, відносно яких будемо оцінювати дію поздовжнього моменту, який діє на це крило, і відповідно, ну, оскільки крило прямокутне, можна сказати, що діє на цей, на профіль, який ми досліджуємо. Да, ну, число маха ви берете з варіанту, де ви створювали модель з першої лабораторної роботи. Діапазон кутів атаки стандартний від мінус 5 до плюс 15 градусів. Число Рейнольдса також ви або по цій спрощеній формулі считаєте, де приймаєте швидкість звуку 340 метрів на секунду, тобто біля землі. Або можете взяти формулу, ну, реальну формулу через кінематичну в'язкість, порахувати більш точно. Ну, це не обов'язково в цій роботі. Так, далі інформація, яка стосується вже моделі літака, я про неї скажу пізніше. А по моделі крила, ось я зробив таку картинку, рисунок для наглядності. Ми розглянемо три характерні точки, відносно яких будемо розглядати дію поздовжнього моменту. Напрямок моменту я намалював, ну, так, просто
В принципі, він не визначає знаку, тут просто показує як символ, що тут діє якийсь момент. Лекцію я вам поки що ще не прочитав по діям, по аеродинамічним моментам, але ну, трошки так ви наперед спочатку зіштовхнетеся з практикою, і тоді, можливо, вам буде навіть простіше прийняти теорію. Ну, єдине, що скажу, що момент, який діє на поздовжній аеродинамічний момент, в плані знаків, нам це, в принципі, потрібно знати для роботи. В аеродинаміці було прийнято, що якщо момент діє на пікірування, тобто якщо літак або крило опускають нос, носову частину під дією момента, значить момент зі знаком мінус. Якщо літак або крило задирають носову частину, тобто момент діє, ну, умовно, якщо дивимось на цей рисунок, за годинниковою стрілкою, тобто в напрямку протилежному цим стрілочкам, тоді момент приймається зі знаком плюс. Тобто зараз на рисунку у нас оці всі три моменти, ну це не три різні моменти, це той самий, ну скажімо так, вони в різні за величиною, але природа цього моменту одна і та сама, просто відносно різних точок, щоб ви не плутали також. Так от, цей момент, якщо беремо за стрілочкою, він має зараз від'ємне значення. Тобто зі знаком мінус діє на цей профіль. Так от, ми розглянемо три точки. Перша точка – це відносно носика профіля, тобто ось в самій першій точці, де починається у нас профіль, хорда профіля. Ми розмістимо сюди центр мас профіля в розрахунковому файлі. І відповідно до цього центру мас програма нам порахує значення аеродинамічного моменту для різних заданих параметрів. Ну, а в нас в якості параметрів будуть кути атаки змінюватись. Кут атаки буде змінюватись. Тобто залежність цього моменту, який діє повздовжнього моменту, який діє відносно носової точки профілю, від кута атаки, кута між хордою профіля і набігаючим потоком. І ще дві точки ми розглянемо. Перша точка, друга вже точка, це точка, яка, як ви бачите, десь майже на середині лежить, але насправді не на середині хорди, а трошки ближче до носової частини. А саме це десь приблизно 40% хорди. Чому таку точку я обрав? Тому що для більшості профілів в цій точці розміщається, ну десь близько до цієї точки, розміщається реальний центр мас. От якби ми виготовили цей профіль, наприклад, з фанери вирізали і спробували знайти його центр мас, то він саме лежав би приблизно десь близько до цієї точки, яка відстоїть на 40% від носової частини вздовж хорди профіля. Ну, звісно, там плюс-мінус якісь є похибки, але, в принципі, ви можете цю точку вирахувати за допомогою CAD-систем, намалювавши профіль і задавши системі, ну, типу AutoCAD, або там якийсь SolidWorks, або ще що-небудь. Задавши системі задачку порахувати центр мас об'єкту, вона вам видасть точну координату. Але це теж не дуже обов'язково. Ми беремо, приймаємо 40%, і це для нашого експерименту більш-менш достатньо точно буде. Ну, така характерна точка, просто щоб орієнтуватися. От як в чистому вигляді, да, якщо ми виготовили реальний профіль, і у нас от чисте крило, без інших зайвих якихось конструктивних елементів, то, звісно, що ті моменти від аеродинамічних сил в польоті, вони будуть діяти саме відносно центру мас, реального центру мас, крила, скажімо так. А у крила центри мас, вони будуть, ну, якби буде лінія центрів мас, тобто вона буде проходити, якщо таке прямокутне крило, буде проходити вздовж розмаху. Ну, реальний центр мас буде лежати в площині симетрії на цій лінії. Але якщо розглядати, ну, якби, кожний окремий переріз, то ця лінія, да, вона утворює ці точки в цих перерізах. Якраз точки розташування
центру мас профіля або ну, перерізу крила. Така ось цікава характерна точка. І от ми подивимося, як для трьох різних типів профілів там справи будуть з повздовжнім моментом на різних кутах атаки. І третя точка, це така поки що для вас, ну, можливо, хтось уже знає, а хтось і не знає. Є така, така цікава, ну, я не хочу сказати загадкова, а така не містична, ну, коротше кажучи, така цікава точка на хорді будь-якого профілю, ну, більшості профілів аеродинамічних, переважній більшості, яка розташована на чверті хорди. І ця точка, вона називається фокусом профілю. Тобто 0,25 від довжини хорди, точечка, і отримала назву фокус профілю. Чому саме фокус, ну не знаю, чому таке вибрали, ну слово, ну мабуть від того, що сюди фокусується, якби фокусуються всі аеродинамічні, скажімо так, російською мовою воздействия, українською, мабуть, ну, всі дія всіх аеродинамічних факторів. Тобто і момент аеродинамічний розглядається відносно фокусу, і прирощення підйомної сили ми також розглядаємо відносно фокусу. Хоча насправді рівнодіюча, ну як от ми, коли у нас діє, звідки виникає підйомна сила? Підйомна сила – це у нас сила, яка виникає внаслідок, ми вже знаємо, розподілу, перерозподілу тисків по профілю, по контуру профіля. І відповідно від того, що тиск зверху, наприклад, нижчий, знизу більший, ми різницю цих тисків рахуємо, і у нас буде така ось розподілена сила, розподілене навантаження – в кожному перерізі, да, ми беремо різницю тисків в кожному перерізі і отримуємо розподілене по хорді умовно, да, по координаті оцій поздовжній, розподілене навантаження, яке за законами механіки ми можемо замінити на зосереджену силу, рівнодіючу силу. І це буде сила, ця сила, якщо, ну, вона буде, це буде розподілена, ой, буде сумарна аеродинамічна сила, да, рівнодіюча, яка розкладається у нас на підйомну силу і силу аеродинамічного опору, якщо ми працюємо в швидкісній системі координат. І відповідно аеродинамічна ця сила, підйомна сила, вона насправді буде зі зміною кута атаки, вона буде зміщуватись. Ну, про це я на лекції розповім. І точка її прикладання буде, вона отримала назву центр тиску. Тобто там, де у нас сила викликана різницею тисків, рівнодіюча сила прикладається. І, верніше, вона проходить, вона має свій певний напрямок при кожному куті атаки різному. І проходить вона через, скажімо так, перетинає, якщо лінію дії сили продовжити в обох напрямках, то в одному з напрямків вона перетне хорду, і відповідно ця точка перетину буде називатись центр тиску. Так, так от, ну, про це теж буде на лекції. І, скажімо так, що зараз потрібно знати, що, ну, цей, оскільки центр тиску, він міняється залежно від того, який у нас кут атаки, його по координатам змінюється. Для розрахунків це дуже незручно було, коли у нас не було комп'ютерів, коли рахували аналітичним шляхом, робили розрахунки. Було дуже важко рахувати, ну, проводити аеродинамічні розрахунки через центр тиску, да, враховуючи положення центру тиску. І тому, ну, завдяки тому, що от є така характерна специфічна точка, як фокус, вона своїми властивостями дозволяє, якими саме ми далі розглянемо в цій лабораторній роботі, дозволяє не розглядати центр тиску, да, як центр прикладання підйомної сили, а дозволяє прирощення підйомної сили прикладати саме от в цій точці, в точці фокуса профіля.
і розглядати вже силову схему, якраз з урахуванням того, що підйомна сила або рівнодіюча аеродинамічна сила буде діяти у нас прикладеною до фокусу профіля або фокусу крила, ще теж є таке поняття. Ну, на крилі, як ми розуміємо, це буде лінія фокусів, яка проходить через чверті хорд, які утворюють перерізи крила. Так. Ну що ж, тобто є от у нас три точки, да, носова точка, це точка приблизно розташування центру мас реального, і точка, яка отримала назву як фокус профіля. І от саме відносно цих трьох точок, дієвомоментів, ми в лабораторній роботі розглянемо. Координати, для того, щоб задавати оці координати, як я сказав, 0, 0,25 і 0,4. В розрахунковому файлі в пансімі нам потрібно буде задавати ось тут XC положення, значить три координати у нас є в розрахунковому файлі: XC, YC і ZC. Координати положення центру мас моделі. Ми будемо працювати лише з координатою XC, будемо вважати, що у нас центр мас лежить в площині симетрії моделі. Тому YC буде дорівнювати нулю, і ZC для крила, для моделі крила також, верніше, навпаки, ZC у нас модель симетрична, да, а YC буде лежати також на хорді, тобто YC дорівнює нулю. Ну, в принципі, і для літака YC ми можемо також для цієї роботи не чіпати, залишити його, оскільки фюзеляж у нас якби буде самою масивною частиною моделі, а його вісь поздовжня проходить через нульову координату по Y, то ми теж не будемо змінювати цю координату. Будемо працювати лише по координаті X. Так от, щоб задати правильно цю координату, поки для крила, поки для моделі крила, ну, в принципі, нам тільки достатньо знати, що у нас це 0, 0,25 і 0,4, оскільки крило у нас починається в початку координат, і у нас от початок координат ось цей співпадає з цією точкою в площині симетрії крила на носовій частині профіля цього перерізу кореневого. Так, ну, в принципі, поки що тоді закінчуємо з... Що ми будемо отримувати? Ну, давайте вже в процесі практично я буду показувати. Поки що з описанням я закінчую, переходжу до практичної реалізації. Ну, крило ось я вже наперед вам зробив розрахунок, подивився, просто щоб як воно виглядає, що все в порядку, ніяких глюків немає, профіль задався нормально. Тепер я задав розрахункові параметри від мінус 5 до плюс 15 градусів, число Маха, число Рейнольдса. У мене таке трошки величеньке число Маха, у вас там будуть різні поменше. Так, і можу зробити тепер розрахунок. Значить, залишаємо спочатку координату XC в нулі, і я запускаю розрахунок. Так, ставлю 21 точку, 21 режим. І запускаю він. Чекаю, поки порахує програма. Ну, для крила досить швидко зараз все пройде. Тепер Out to Excel. Відкриваю. Аналізую. Зберігаю в Excel. Ну, хай 2Х буде. Щоб воно мені внизу сюди одразу так скинуло. Так, і тепер дивимося. Ось у нас такий великий набір даних. Раніше ми оцю колоночку ігнорували. Ми її все це, що от звідси оці всі колонки ми видаляли, да? Ну, окрім хіба що цієї колонки, там де подовження крила ви аналізували. Ну, зараз нам це не треба. Ми видаляємо ось ці всі колонки, тобто від оцього SKY до MZV. MZV залишаємо. Видаляю. Так, і збережу одразу цей файл в Excel, тому що це насправді CSV файл.
Я його збережу. Ну, збережу lab 01A. Так. Ну, приведу до ладу, як все. Значить, по-перше, нам. В принципі, ні. Перепрошую. В принципі, в цій роботі, в першій частині, нам CX не потрібний, тому що аеродинамічну досконалість ми тут також не будемо поки що розглядати. Її ми будемо розглядати для моделі літака. Тому цих два стопчика також можна видалити. І, в принципі, нам цього, що тут є, достатньо. Тобто лише три стопчики для першої частини нам достатньо. Ми будуємо графіки. Графіки, точечна діаграма. Добавляємо ряд. По альфа. Спочатку це Y побудуємо. Для чого це потрібно? Для того, щоб потім було, ну, цю легенду можна тут видалити. Для того, щоб потім вам було наглядно, ну, коли я побудую зараз залежність моменту від кута атаки, щоб було ну, наглядніше, більш зрозуміліше працювати з другим графіком. Саме з графіком залежності коефіцієнта поздовжнього моменту, також по куту атаки. Ну, я приведу до зараз цей графік, трошки його, значить, по-перше, приведу до ладу, трошки товще зроблю лінію, зроблю білий колір, добавлю лінії сітки і підписи. По осі X у мене буде альфа, по осі Y буде це Y. Окей. Так, ну тут шрифт зробимо 12, щоб він не змінювався. Для того, щоб коли я буду, якщо десь підмасштабовувати, щоб потім не треба було перелаштувати. Тут зробимо 10 шрифт для цих вісей. Так, 10. І шкала. Зробимо шкалу. Так, вид. Внизу. І шкалу зробимо теж жирніше. Тобто внизу це означає, що я ці величини тих параметрів, які ця шкала показує, я їх виніс з поля графіка, тобто ось сюди назовні. Ну, в іноземних статтях таке дуже часто практикується, і я вважаю, що, в принципі, це, мабуть, досить правильно і зручно. Так, тепер мені потрібна ця шкала нижня. Також її робимо жирненькою, і теж значення нехай внизу будуть. А ще для цієї шкали я зроблю мінімальне значення мінус 5, максимальне 15. Ну, щоб не було цих зайвих. Не займав графік зайве місце, а крива, щоб була максимально видима, розтягнута. Так, тільки от ціну поділок зробимо одиничку. Так, ну і щоб ці шкали, оці вісі вертикальні, горизонтальні нам не заважали, зробимо їх ось такими пунктирними. Ну, в принципі, мабуть, все, що нам потрібно для цього графіку. Хіба що можемо додати сюди легенду, ісходні дані. Добавимо легенду, ім'я назвемо це у нас. Ну, у мене це був профіль, який називається Goya 301. У вас теж у когось він буде в варіантах завдань. Так, а чому не з'явилась легенда? Параметри. Цей підпис я приберу, а легенду сюди винесу. Ось так налаштую графік. В принципі, нормально. Ми потім сюди додамо, може, і інші профілі на цей самий. Так, і тепер я беру Ctrl-C, оцей графік весь виділяю, і Ctrl-V, вставляю його нижче. Так.
А ще дивіться, що я тут зроблю. Я візьму оцю табличку, її виріжу і трошки нижче на одну строчку вставлю, для того, щоб тут написати, по-перше, що це у мене Goya 301 профіль, і по-друге, що у мене X це дорівнює нулю. Ось так. І це у мене от такий темно-синій колір. Шрифт я зроблю білий і жирний. От, і тепер бачу, що у мене оця крива побудована по цій табличці, яка з такою синьою шапкою. І це у мене профіль такий. І от, значить, тепер давайте далі. Оцю я скопіював цей графік. Сюди я тепер виділяю цю криву і перетаскую. Просто бачите, виділились у мене ці колоночки, які, по яких будується графік. Я просто перетягую сюди на MZ. Відповідно, ось тут я теж замість це Y напишу, що це у мене MZ. Коефіцієнт моменту. Так, а тут у мене альфа кут атаки по цій шкалі. І що ми бачимо? Значить, так, і тут я тепер ще що зроблю? Ісходні дані, ось тут я напишу x дорівнює, так, два пробіла, xc дорівнює нулю. Тобто ця крива синя, темно-синя, відповідає точці, в якій, відносно якої ми заміряємо цей поздовжній момент. Відповідно, точка розташовується в носовій частині профіля, тобто відносно початку профіля. От, і що ми бачимо? Що у нас з наростанням кута атаки, ну от якщо від нуля ми будемо відштовхуватися, у нас кут атаки зростає, відповідно, зростає від'ємне значення поздовжнього моменту. Що це означає? Як я казав, значення від'ємне діє на пікірування. Тобто, якщо кут атаки збільшується, момент буде виникати, який буде прагнути повернути профіль до збалансованого положення. Ніби добре, да? Тобто ніби як повинен самобалансуватися профіль. Але якщо ми подивимося тепер, чому я сказав, що нам потрібна буде залежність це Y по альфа, ну, в принципі, поки що навіть і не потрібна, і так все очевидно. Ми бачимо, що ця крива в тому діапазоні кутів атаки, в які ми проаналізували, вона не доходить до горизонтальної цієї вісі. І що це означає? Що у нас завжди присутній оцей від'ємний момент. Тобто, от як я тут намалював, що він діє в цьому напрямку, да? Так він тут у нас і діє у всьому робочому, скажімо так, діапазоні кутів атаки. Тобто завжди існує момент відносно цієї точки, на всіх кутах атаки існує повздовжній момент, який прагне опустити ніс цього профіля. Відносно, от якщо ми тут розмістимо центр мас, да, ну, уявимо собі, що ми фюзеляж якийсь от приробимо такий, да, з дуже важкою носовою частиною, так що сумарний центр мас всієї конструкції, фюзеляж з крилом, у нас зміститься до носової частини хорди, до початку хорди крила. То у нас на всіх кутах атаки буде діяти момент, який прагнутиме опустити ніс цього літака, такого умовного, да. І десь там на якихось великих від'ємних кутах атаки, які можуть бути взагалі за межами, скажімо так, реальних експлуатаційних кутів атаки, тобто десь на кутах атаки, при яких уже відбудеться зрив потоку. А зрив потоку для класичних профілів при від'ємних кутах атаки настає раніше, ніж на додаткових кутах атаки. Тому фактично ми маємо визнати, що у нас цей профіль, він не буде самобалансуючимся. Тобто він
буде весь час прагнути спікірувати, тобто вниз запустити ніс, і ні на якому куті атаки він не врівноважиться, не збалансується, якщо у нас розташовується в носовій частині профіля центр мас. Ось таку особливість ми можемо сказати по цьому графіку. Ну а що таке коефіцієнт моменту повздовжнього? Це, власне, те ж саме аналогічно, як і коефіцієнт підйомної сили. Тобто це безрозмірна величина, яка характеризує момент повздовжній і виражається аналогічно підйомній силі. Там у нас підйомна сила Y дорівнює оцей коефіцієнт CY, помножимо на швидкісний напір і помножимо на площу крила. І, в принципі, те ж саме, здається, і для моменту, якщо не помиляюсь, трохи зараз, трошки зараз, щось я зранку, вже не зранку, вже в день. Зараз перепрошую, хвилинку, перепрошую, трошки за затримочку. Одразу не підготував картинку, тобто ось формула у нас для моменту і ось цей самий коефіцієнт моменту, тобто швидкісний напір, площа, ну і оскільки це момент, да, то повинно бути якесь плече, і в якості плеча обирається ось лінійний розмір довжини хорди крила, тобто момент від аеродинамічних сил, які діють на профіль крила, на переріз крила, ну або на крило, в принципі, він виражається ось такою формулою. Тобто, якщо ми маємо значення коефіцієнта, пораховане програмою, для того, щоб перейти до реального вже моменту в ньютонах на метри, да, треба підставити відповідні значення, тобто площа крила і хорда крила. Ну, тобто, момент крила все-таки, не профіля, я обмовився, перепрошую. Це про коефіцієнт моменту, що таке коефіцієнт. Ну, а в принципі в аеродинаміці ми в основному працюємо з коефіцієнтами. І тільки вже коли ми конкретно переходимо до якихось там силових розрахунків або розрахунків, ну не знаю, ну мабуть все-таки це для силових більш розрахунків потрібно. Коли нам потрібно вже від коефіцієнтів перейти до, власне, реального моменту в абсолютних величинах. Так от, бачимо, що для класичного профілю у нас відносно носової точки профілю не існує такого положення, в якому профіль був би збалансований по куту атаки, тобто де дія цього моменту дорівнювала би нулю. От по вертикальній шкалі бачимо значення, і ось нуль, да, тут де перетинаються ці дві вісі, і ця крива не доходить до горизонтальної вісі. Тепер ми зробимо наступний експеримент. Ми перемістимо центр, точку, відносно якого будемо розглядати момент, центр мас умовний профіля, реальний центр мас. Тобто тут я сказав, це така гіпотетична ситуація, якщо ми розмістимо якийсь вантаж в носовій частині крила, суттєвий, щоб змістити так центр мас аж сюди, на саму носову частинку. То в другій точці це природня точка центру мас чистого крила, ну приблизно там плюс-мінус. Для мого профілю, який я розглядаю в лабораторній роботі, це буде десь 0,416, ну, але я беру 0,4, так приблизно. Ну, в принципі, результат буде майже той самий. Значить, ці всі файли я можу видалити, а в розрахунковому файлі я ось сюди, де у мене XC, задаю 0,4. І запускаю PanSim. Аналізуємо, зберігаємо, так само називаю,
видаляємо все ось це, крім MZ. Так, а в цьому файлі я зроблю копію цього стопчика, щоб його потім не підлаштовувати знов. І оці дані я беру, копіюю з одного файлу в другий. Тут я змінюю, так, скопіювалось воно. Тут я змінюю XC, пишу, що це у мене 0,4 тепер. Колір теж буде який-небудь, ну, зелений, наприклад. Цей Y можна не додавати, тому що ми нічого не змінювали, по суті, з крилом, окрім центру мас. Положення центру мас нам тут в даному експерименті на залежність цієї ігри по куту атаки аж ніяким чином не вплине. Ну, як в якості доказу можна додати, але вам це робити не потрібно. То беремо цей Y і бачимо, що криві співпадають фактично. Ну, якщо ще й побудувати, тут чисто за рахунок товщини іншого графіку його видно. Ну, я видалю, в принципі, не потрібно. А сюди я якраз додаю тепер. Значить, я візьму це, назву скопіюю, ставлю сюди, напишу, що це у мене координата 0,4. І беру тепер по куту атаки MZ. І бачимо, у нас картина трошки змінилася. Ну, не трошки, а таким радикальним чином, можна сказати. А тут можна шрифт теж задати десяточку, щоб було краще видно. Тільки отакий колір ми поміняємо на зелений, так як ми для графіку, для таблички вибрали. Так. І бачимо, що у нас відносно цієї точки центру мас картина помінялася дуже суттєво. Ми будемо зберігати, тут збережемо. Ми бачимо, що якщо ми будемо від нуля, да, від нуля, від кута атаки 0, в куті атаки 0 градусів у нас діє. Не зважаючи на те, що у нас кут атаки 0, дорівнює 0, у нас діє момент. І навіть, ну, ясно, да, момент діє, тому що у цього профіля при 0 градусів є, на нього діє підйомна сила, це Y є. Тобто в нього це Y не дорівнює 0, відповідно і момент є. Але якщо ми подивимось, що ця крива уходить, ну, тут ми діапазон не захопив, я... Треба було від мінус 10 дивитися, і десь там це Y перетинає оцю горизонтальну вісь, тобто підйомна сила дорівнює нулю, ну десь приблизно при мінус 7 градусах дорівнює нулю. Але ось ця крива, як ми бачимо, вона і не думає уходити вгору, тобто сюди в нуль, вона уходить туди донизу. І що це означає? Що при нулі, навіть при нульовій підйомній силі у нас є якийсь коефіцієнт підйомної, якийсь коефіцієнт поздовжнього моменту, який діє на цей профіль. Чому це відбувається? А саме тому, що у нас розподіл тисків, він несиметричний, нерівномірний. І відповідно, хоча сумарно, якщо ми в площині горизонтальній розглядаємо проекцію цих тисків на горизонтальну площину, то сумарно дія тисків буде якби нульова, да? Але якщо ми розглянемо відносно якоїсь точки, то різниця тисків в одній частині профілю, чи крила, скажімо так, ну профіль ми тут, в одній частині хорди, да? На одній частині хорди, і сумарна дія тисків на другій частині хорди, вони будуть різнитися. Якщо сили будуть в сумі давати нуль, то моменти цих сил відносно цієї точки будуть створювати, ну, якийсь сумарний момент.
І саме цей сумарний момент ми будемо спостерігати. І бачимо, що він буде спрямований на пікірування, тобто донизу. Знак мінус нам на це вказує. От, і цей момент буде діяти. Знову ж таки, от як я тут позначив в цьому напрямку. Так, і що ще тепер? Тепер ми бачимо, що профіль буде збалансованим. В принципі, збалансованим на куті атаки десь 3,5 градуси. Тобто, коли він вийде на кут атаки в 3,5 градуси, якщо його поставити до потоку, і так дуже-дуже старанно збалансувати, то в принципі він буде збалансованим. На нього не буде діяти поздовжній момент. Але при найменшому якомусь збуренні, як тільки у нас, наприклад, якийсь вертикальний порив донизу або до верху буде на нього подія, ну, наприклад, до верху, збільшиться кут атаки хоча би там на якусь невеличку частинку, то ми бачимо, що одразу виникає момент, який у нас зі знаком плюс. І це означає, що при збільшенні кута атаки починає діяти момент, який прагне далі збільшити цей кут атаки цього профілю. І відповідно він його далі розбалансовує. І те ж саме донизу буде діяти такий момент, який буде далі розбалансовувати на збільшення від'ємного значення кута атаки. Тобто можна уявити собі таку нестійку рівновагу в цій точці. Коли у нас кулька, наприклад, металева кулька, якщо у нас, наприклад, є якась ось гірка, да? І ми на горі, на вершині цієї гірки розмістили ось металеву кульку. То ми десь тут можемо її якби знайти положення, де вона буде знаходитись у рівновазі. Тобто сила тяжіння, яка діятиме на цю кульку, вона буде, їй буде опиратися реакція опори, реакція цієї гори. І якщо не буде ніякого вітру, да, нічого, все буде тихо, спокійно, кулька буде стояти на вершині. Як тільки на неї подіє якийсь фактор, хоча б незначний, кулька зміститься кудись сюди. І далі вже під силою власної ваги вона буде скочуватись або сюди, або з іншого боку. Те ж саме і з цим профілем, тобто він не буде самозбалансовуватись. І таке от явище, да, нам показує, говорить про те, що для таких профілів, в принципі, потрібно для того, щоб крило, утворене таким класичним профілем, могло триматись в повітрі, здійснювати горизонтальний політ, нам потрібно приймати якісь міри. Потрібно якось компенсувати оцей момент. А, скажімо так, навіть його дію навіть перекомпенсувати. Тобто не просто прибрати момент, а так зробити, щоб цей момент діяв ось так, як на цій першій кривій. Тобто зі збільшенням кута атаки, щоб виникав момент, який буде опускати ніз профіля. А зі зменшенням кута атаки діє в момент, який буде піднімати нос профіля. Ну і третя точка. Ну, але такою властивістю ці профілі класичні, в них такої властивості немає. Третю точку розглянемо тепер, ще одну точку. Так. 0,25, як я сказав. 0,25 хорди. Розташовуємо там центр мас. Так. І заводимо це в Excel. Давайте поки паузу поставлю. Так, повертаюся. Я все, ну, відформатував, щоб не забирати ваш час. І ось я отримав ось таку залежність. Червону, бачите, той самий профіль, але центр мас розташований в точці з координатою 0,25 від носика хорди. І бачимо, що у нас поздовжній момент
Ну, грубо кажучи, він не змінюється. Тобто є якесь невеличке відхилення від середнього значення, але в цілому, ну, ця величина дуже-дуже невелика, цього відхилення, і реально ми можемо визначити якесь певне середнє значення, яке буде, яке залишається для цього профіля постійним, не залежить від кута атаки. І от саме ця точка на профілі, яка в якій відбувається ось така дивина, отримала назву фокуса профіля, фокус, аеродинамічний фокус профіля. Тобто тут відносно цієї точки, незалежно від кута атаки, на профіль діє постійний аеродинамічний момент. Тобто так розподіляються, скажімо так, сили, так розподілене навантаження таким чином змінюється з кутами, зі зміною кутів атаки, що сумарна дія моментів, скажімо так, якщо ми розіб'ємо на декілька зосереджених сил аеродинамічних і візьмемо їх плечі, да, то відносно точки фокуса дія тих моментів, тих сил, вона буде постійною. Тобто сили будуть змінюватись, плечі будуть змінюватись, але сумарно вони будуть відносно цієї точки діяти з постійним моментом. І відповідно у кожного профіля є це своє таке значення, значення моменту повздовжнього відносно фокусу. І воно є постійним на кутах атаки. Ну, але єдине, що тут треба зробити обмовку, щоб дати, ну, більш точне визначення. Все це дійсне для кутів атаки в межах, ну, робочих кутів, діапазону, робочого діапазону кутів атаки, тобто там, де на профілі не утворюється зриву. Тобто там, де у нас, скажімо так, залежність це Y по куту атаки має лінійний характер. Ну і PAN-7 нам теж моделює тільки такі умови. У нас це Y по альфа завжди лінійна. І відповідно ці залежності, вони також такі от красиві на цих ділянках. В реальному житті все трошки складніше, особливо там при невеликих числах Рейнольдса там взагалі все не так красиво. Але в принципі, ну якби прийнято вважати для попередніх розрахунків, що є таке значення, яке значення моменту постійне, яке діє відносно фокусу профіля. І от для класичних профілів, а цей GOE 301 ми можемо віднести до класичних профілів, тобто профіль, ну, такого загального виду, що про нього ще сказати. Він не ламінарний, не суперкритичний, не симетричний, не якийсь ще інший. Тобто просто загального виду профіль. Ну, єдине, що трошки увігнутий, так, великий вигін має середня лінія. Ну, це впливає на підйомну силу. Ну, хоча, в принципі, і на величину цього моменту також впливає. У більш таких помірних профілів, у яких середня лінія має менший вигін, меншу кривизну, у них значення цього моменту буде менше, воно буде наближуватись до нуля сюди. Але не буде рівне нулю, буде мати також від'ємне значення, якесь певне від'ємне значення. От, ну, в принципі, от, мабуть, все, що коротко можна сказати про перший профіль. Ось. Що тут ще можливо? Я щось забув. Ну, якщо щось забув, то потім на заняттях практичних ще добавлю. Але основне те, що ми побачили, ну і бачимо, що десь далеко ці дві криві, ну, не в нашому діапазоні досліджень, трошки далі, скоріш за все в точці, ну я так жартую, скоріш за все в лапках, в точці, де у нас буде нульова підйомна сила, тобто підйомна сила буде дорівнювати нулю, оці дві криві перетнуться з цією лінією, з цією кривою, яка у нас показує момент відносно фокуса. Тобто всі ці три криві перетнуться, і незалежно від того, скільки б ми точок не взяли на хорді,
ми будемо отримувати криві, які матимуть різні нахили, да? Але вони всі будуть проходити через оту точку початку, скажімо так, дії, ну, початку дії підйомної сили, тобто там, де ще немає підйомної сили. Ну, якось так, мабуть. Тобто, і що це означає? Що при нульовій підйомній силі, коли профіль не створює підйомної сили, його момент, оцей МЗ, повздовжній момент, відносно будь-якої точки на хорді, буде дорівнювати ось цьому значенню, яке ми можемо заміряти у фокусі профіля. Тобто при нульовій підйомній силі на будь-якій точці хорди буде діяти момент, рівний ось цьому значенню, значенню відносно фокуса. Такий от фокус з цим фокусом. Ну і в розрахунках фокус використовується, фокус профіля використовується для аналітичних розрахунків, оскільки це дуже зручна точка виходить, відносно якої можна, ну, момент завжди постійний для крила, а в цю саму точку ми переносимо, ну, теж за правилами механіки, паралельно переносимо дію підйомної сили. І прирощення підйомної сили прикладаємо до фокусу профіля. І відповідно у нас в одній точці ми розглядаємо і оцей момент МЗ, ну, нульове можемо так з індексом назвати його, і момент, і прирощення підйомної сили цього крила або профіля. Так, ну і тепер треба подивитися, чим же особливі у нас іще два профілі. Чи буде у них все так само, як і для цього профілю загального виду, чи якось інакше. Ну, я не буду зараз тут витрачати теж час, оскільки з механічної точки зору, технічної точки зору, значить, що вам треба зробити, як я скажу. Ну, все дуже просто. Ставимо тут знову в нуль координату, а тут змінюємо профіль на другий, який, наприклад, симетричний. Ну, не наприклад, а симетричний, да, по порядку йдемо. І все те ж саме. Беремо три точки. Перша точка 0, проводимо розрахунок. Друга точка 0,4, проводимо розрахунок. І третя точка 0,25, проводимо розрахунок. Будуємо так само ось такі таблички, графіки. Можна десь ось тут поряд. І графіки також, ці два графіка скопіювати і поряд поставити. І на них вивести значення вже для нового профілю. Ну, це все справа техніки, ви вже самі це зробите. Я ж вам продемонструю готовий результат. У мене вже все було наперед пораховано. І бачимо. Значить, перше, це ось ці графіки. Ну, трошки в іншому вигляді, але все те ж саме. Це профіль GOE 301. Друга пара графіків, це у мене симетричний профіль НАКА 2.0.12. Підйомна сила, коефіцієнт підйомної сили, крива проходить через початок координат. І відповідно ось ці три графіки, три криві на залежності МЗ по альфа, також проходять через початок координат. І при нульовому куті атаки, у фокусі, верніше не так, не перепрошую, обмовився, відносно фокусу, відносно точки фокусу симетричного профілю, коефіцієнт МЗ дорівнює нулю приблизно. Ну, тут бачимо, він не зовсім нуль, але в реальності приблизно майже нуль. Тобто для симетричного профілю у нього він так званий профіль нейтрального типу. У нього якби цей момент по замовченню, оцей МЗ нульовий, він дорівнює нулю відносно фокусу. І виходить, зі зміною кута атаки, хоч ми збільшуємо кут атаки, хоч зменшуємо, профіль, ну, ніби як прагне залишитися в тому ж положенні, в яке його поставили. Не буде діяти на нього ніякий момент в ідеалі. Він буде залишатися в тому збалансованому положенні.
Ну і відносно точок передньої точки, це XC1, значить, це у нас синя крива. Профіль ніби як збалансований виходить, да? Тобто зі збільшенням кута атаки у нас наростає від'ємний момент. Момент буде прагнути повернути профіль в кут атаки, який рівний нулю. Да? Тобто буде діяти момент, який буде балансувати профіль. Але якби, ну, ніби як добре, да, але насправді не все так добре, тому що де у нас збалансується профіль? Профіль збалансується в точці 0. Тобто там, де він створює нульову підйомну силу. І ефекту від цього профілю не буде ніякого. А в точці, яка не рівна нулю, він буде створювати оцей момент, який буде прагнути його повернути в той нуль. Тобто він не буде залишатися в положенні, при якому буде створюватись підйомна сила, наприклад, 6 градусів. Да? При 6 градусах буде МЗ мінус 1 десята, буде прагнути повернути, підняти носик профіля, буде діяти підйомна сила, коефіцієнт десь 0,5. Да? Але ну, не буде профіль збалансований. Тобто він вирівняється і підйомна сила зникне, і крило буде падати просто донизу. Ну, так умовно уявляємо собі, да? Не буде триматися. Так, ну і відповідно відносно точки центру мас профіля, профіль взагалі не буде збалансований, тобто крива уходить вгору зі зростанням кута атаки. У нас з'являється додатковий момент, який позитивний, який продовжує діяти, ну, який діє на продовження збільшення кута атаки, тобто буде вгору задирати відносно цієї точки, задирати носик профіля вгору. Тобто профіль не буде балансуватися. От така особливість. Тобто головна особливість симетричного профіля в тому, що його момент, який діє в фокусі, відносно фокусу профіля, дорівнює нулю при будь-якому куті атаки. Тобто ніякого моменту не діє відносно фокусу. Профіль нейтральний. І третій профіль. Третій профіль – це такий цікавий профіль. Як я казав, ми з ним поки що не працювали. Ну, оскільки ми побачили на симетричному профілі, да, таку цікаву особливість, що профіль насправді може бути ніби як самобалансуючим. Ну, хоча це, в принципі, і на цьому профілі ми побачили. Єдина проблема в тому, щоб цю точку перетину кривої з цією віссю змістити кудись нам туди, де у нас діятиме підйомна сила на профіль. Тобто, щоб профіль був збалансований і сила діяла підйомно, і відповідно крило буде летіти в якомусь збалансованому положенні, на якомусь куті атаки, і при спробі поривів вітру там вгору чи вниз вивести його з положення рівноваги, по цій кривій ми подивимось, да, прирощення збільшує момент, відповідно прагне опустити ніс. А зменшення зменшує момент, тобто ну, відповідно також прагне повернути модель до збалансованого положення. Так, і такі профілі були винайдені. Такі профілі були винайдені. Вони от з таким задертим догори хвостиком, їх особливість, якщо як їх відрізняти. У них середня лінія нагадує таку перевернуту латинську літеру S. І особливість цих профілів полягає в тому, що якщо ми побудуємо знову ж таки ці три залежності відносно різних точок на хорді профіля, то побачимо, що, ну, по-перше, відносно фокусу діє якийсь момент, який також постійний, і він, на відміну від класичного профілю, його сила, ну, його, перепрошую, не сила, його напрямок спрямований на те, щоб задирати носик профіля вгору.
Тобто відносно фокусу діє позитивний момент, який спрямований на кабрування крила, задирання носу. Відносно точки в носовій частині, відносно точки в центрі мас, да, ми бачимо, що ну, 0,4, 0,416 у мене тут. Відносно точки 0,4 хорди, да, 1, 2, 3, 4, ось тут. Приблизний центр мас розташування. Профіль є незбалансованим. Тобто бачимо, що він буде він може бути збалансований при мінус 3 градусах, при куті атаки мінус 3, буде створювати від'ємну підйомну силу, тобто спрямовану донизу. І при дії якихось поривів він буде далі розбалансовуватись, тобто крива задерта догори. Напрямок дії моментів буде сприяти погіршенню ситуації, скажімо так. Але якщо ми почнемо від фокуса зміщатися в напрямку носової частини профілю, то, ну, в принципі, можна було б взяти якусь довільну точку кудись вперед від фокуса. Ну, але я взяв точку таку крайню, критичну, ну, не критичну, а так, як і для тих профілів попередніх, я беру точку в носовій частині, тобто уявляємо собі літальний апарат, в якого є пряме крило, прямокутне крило, і отут такий фюзеляж спереду приліплений до цього крила. І центр мас розташований таким чином, що відносно крила він розташований на носовій частинці профіля, ось тут. І тоді ми бачимо ось таку синю залежність, синього кольору, де у нас, по-перше, крило буде збалансоване, або весь цей апарат буде збалансований на куті атаки 3,5 градуси. А 3,5 градуси для цього профілю це вже не 0, це вже, дивимося, цей профіль Epler 325 називається, квадратиками позначена крива, сама нижня крива. І хоча підйомна сила буде дуже невеликою в даному випадку, але вона все ж таки буде. Тобто вона буде, ну, десь в районі тут скільки, 0,25, 0,22, 0,25, десь щось таке. Коефіцієнт підйомної сили. От. І характер кривої показує нам на те, що якщо у нас буде якийсь, якийсь фактор нас приведе до збільшення кута атаки, то на крилі виникне від'ємний момент. МЗ буде зі знаком мінус і буде прагнути опустити ніс, тобто діяти в цьому напрямку. Якщо у нас зменшиться кут атаки, з'явиться МЗ зі знаком плюс, тобто ця частина графіку, і буде прагнути підняти догори носик, носову частину крила. Тобто профіль самобалансуючий. І, ну, такий хороший ефект у цього профіля, він дозволяє створювати літальні апарати типу літаюче крило, тобто без стабілізуючих поверхонь, без горизонтального оперення, яке створює у нас додатковий опір. Тобто ми можемо відмовитися від додаткового опору. Але є в нього і в цього профіля і, ну, якби класна, да, хороша перевага, чому б не використовувати завжди тільки такі профілі. А саме тому, що його характеристики, як ми бачимо, ось тут я звів всі три профілі на один графік. Ну, нехай у мене цей Goya 301, це увігнуто опуклий профіль, да, він має дуже хороші несучі властивості, тому він дуже сильно відрізняється від цих двох профілів. Але тим не менш, для класичних профілів це досить характерно. Наприклад, ця крива для такого більш помірного профілю проходила б десь через мінус 3, мінус 4 градуси, але все одно значно вища, ніж оці дві криві. Тобто найбільшу підйомну силу нам дає класичний профіль. І саме тому класичний профіль є найбільш вигідним, незважаючи на те, що йому потрібна стабілізуюча поверхня для того, щоб балансувати літак в польоті. Ну, хоча таке спірне питання, і саме над цим моментом працюють ті, хто
намагаються створити літаки за схемою літаюче крило. Тобто вони знаходять, намагаються знайти компроміс між тим, що цей профіль створює, ну, класичний профіль створює велику підйомну силу, але потрібен стабілізатор, який буде давати суттєвий опір і буде зменшувати аеродинамічну досконалість. Но в той час, як S-подібний профіль, профіль з S-подібною середньою лінією, він може обходитись без стабілізатора, але він дає досить невелику підйомну силу і має, ну, має в принципі, ну, з приводу опору треба дивитись, не хочу одразу заявляти. Ну, давайте зупинимось на тому, що він має невелику підйомну силу. Ну і, мабуть, все-таки опір, якщо ми порівняємо з аналогічним класичним профілем, візьмемо однакової товщини профілі і профіль з невеликою навіть кривизною середньої лінії класичний, то опір S-подібного профілю він буде більше, ніж профіль ніж опір класичного профілю. І як наслідок, аеродинамічна досконалість таких профілів і крил, які використовують ці профілі, вона буде меншою, ніж у крила з класичним профілем. От такий недолік суттєвий. Тому, ну, тут якби ентузіасти шукають шляхи оптимізації, пробують створити літаючі крила, які би забезпечували якби кращі характеристики за класичний літак, але поки що це нікому не вдалося. Особливо з точки зору запасів стійкості. Тобто, якщо ну, літак потрібно з якогось вже дуже такого критичного режиму вивести, да? Тобто кут атаки дуже великий якийсь, то літаюче крило з цим має дуже великі проблеми. Ну, в тому числі через те, що, ну, наприклад, на літаку з оперенням, у нього оперення, стабілізатор винесений далеко позаду і має якесь плече дії. І момент, відповідно, буде, його момент буде досить суттєвий. А літаюче крило, воно керується елевонами так званими, які, ну, власне, на крилі розташовані. Тобто плече від аеродинамічної сили, яка виникає на елевонах, буде відносно центру мас дуже невелике, і момент, відповідно, також невеликий. І скомпенсувати, ну, якби досягти задовільних маневрених характеристик буває дуже важко. Тобто, щоб літак можна було гарно виводити із різних неприємних ситуацій, тут велика проблема з цим. Так, ну і в принципі, власне, ось, мабуть, все, що я хотів. Ну, єдине, що я зараз ще пошукаю і поставлю паузу, покажу вам літак, який якраз використовує ось такий профіль з S-подібним, з S-подібною середньою лінією. Ось я загуглив. І дивіться, ось такі планери були побудовані. Бачимо різні планери, але схожі за концепцією. І от у них цікаво, що крило прямокутне, пряме, і оперення як таке відсутнє. Тобто, ну, вертикальне оперення є, кіль з невеличким плечем дії. Але абсолютно відсутнє горизонтальне оперення, достатньо одного лиш крила, от особливо перший. Перший цей літачок верхній такий, ну і другий теж. Ось. Ну і ось в польоті фотографія такого апарату невелика. Шкода, якість не дуже хороша. Ну ось теж. Тобто є, існують такі апарати, досить цікаві, але, ну, це така екзотика, іграшка. Практично, ну, практичне використання, в принципі, звісно, також є у літаючих крил, особливо зараз безпілотники різні будують. B-2 літак, бомбардувальник, B-2 Spirit американський, теж літаюче крило. Ну, там трошки інша історія, там використовується електродистанційна система керування, і йому не обов'язково бути стійким. Тобто його характеристика може бути і ось така, залежність МЗ по куту атаки.
А балансування здійснюється за рахунок рульових поверхонь. Тобто там, ну, дуже така потужна електроніка працює на те, щоб літак тримався в заданому режимі польоту. Ну, ще був такий Хортен. Були такі в Німеччині брати Хортен. Вони займалися все своє життя якраз проблемою літаючих крил, будували різні планери, і от апогеєм їхньої діяльності був розроблений ось такий, ну це його такі вже, скажімо так, залишки реального літака. Ну от так він мав виглядати. Літаюче крило на фірмі Гота, його мали будувати. Тут Хо 229, насправді він під маркою Го 229. Фірма Гота мала серійно виготовляти цей літак. Він здійснив один єдиний політ, і якраз через особливості літаючого крила, ну, сталася неприємність, відмовив один з двигунів, і виник момент крену, який було важко скомпенсувати. Літак по спіралі знизився і врізався в землю, і загинув пілот, який його випробовував. А війна підходила до кінця, було купа різних проблем інших, і продовжувати програму цього літака будівництва не стали. І американці той зразок, було два зразка, здається, два екземпляри. Один розбився, а другий, от так недобудований, знайшли американці, вивезли до себе. І там його, здається, відновлюють. Це старі, мені здається, що це старі фотографії. Мабуть, він десь уже, я щось таке бачив, що його навіть пофарбували. Це в кабіні. Ну, коротше, що цікаво, що концептуально цей літак, ну, от, до речі, це цікаво, чи це репліка, чи це якраз той відреставрований. Ні, це, мабуть, репліка. А можливо, це репліку я бачив, та й, мабуть, літак так і залишився у вигляді таких рештків. Так от, концептуально якраз B-2 Spirit, він більш схожий якраз на літак цих братів Хортенів, ніж на те, що було розроблювалося в Америці, а там Northrop, фірма Northrop розробляла свої варіанти літаків, типу літаюче крило. Але вони були все ж таки трошки інші. А от концепцію, от якраз за цим хвостовим плавником, якраз це B-2 Spirit дуже схоже на цей апарат. Ну і розташування двигунів, та в принципі все практично. Ну ось так. Тому на цьому перша частина роботи, ну трошки таке затягнув я трошки відео. Перша частина роботи на цьому закінчується, але в цій роботі ще чекає вас друга частина, де ви будете балансувати свій літачок. Зустрічаємось в другій частині.